12-та година дня. Кордон Хмельницької та Тернопільської областей. Саме на мосту через річку Збруч між селом Гуків Чеморовецького району та селищем Скала-Подільська Борщівського району відбулось символічне об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської. Далі колона рушила до пам'ятного знаку Роману Шухевичу, що у селі Гуків Чеморовецького району, де учасники бойових дій підняли державний стяг України, а священнослужителі провели спільну молитву. Сьогодні День Соборності та Свободи України, і сьогодні усі райони Тернопільської області зібралися тут, тому що це для нас дуже велике свято. Сьогодні святкується століття Соборності України, воз'єднання земель в одну єдину помісну Україну. Ми повинні знати нашу історію, особливо молодь повинна знати, яка була у нас історія. Ми не знаємо нашої історії, то ми не будемо мати майбутнє, якщо будемо знати історії з нашої і не будемо їх шанувати. Такі свята, свята єднання, свято соборності, сторіччя повинно відзначатися саме так. Показує єдність нашу, нашу силу, нашу волю, наше бажання перемогти і йти вперед. Сьогодні на кордоні Хмельницької та Тернопільської областей встановили рекорд України за найбільшою кількістю державних прапорів, зібраних в одному місті. Організатори заявляли цифру у 2500 та представники Книги рекордів України нарахували понад 3000. Рекорд сьогодні встановлений, рекорд присвячений Дню Соборності, сторіччю Соборності України. Це рекорд номінації «Масові заходи». Заявка була на 2500 прапорів, в наявності більше 3220 прапорів. Трошки більше з Хмельницької. Є такі дані, да, трошечки більше з Хмельницької області. На рекорд України у категорії «Масові заходи» учасники претендували вперше, розповідає начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької облдержадміністрації Інна Михайлова. За її словами, до акції готувались усі громади. Тут кожна громада, кожне село, кожен житель цієї громади долучився через те, що сьогодні ми встановлювали рекорд України, і тут якраз на містку, де який єднає Хмельницьку і Тернопільську область, був встановлений рекорд України. Було піднято більше, ніж ми заявляли цифру 2500 прапорів, але ми так рахуємо, що десь їх було коло 3000 прапорів. За словами Інни Михайлової, захід зібрав 3000 жителів Хмельниччини. Дуже приємно, що сьогоднішній захід об'єднав дві наших області – Тернопільську і Хмельницьку. І символічно саме те, що через річку Збруч, яка отут недалеко протікає, то був кордон між Українською Народною Республікою і Західноукраїнською Народною Республікою. Сьогодні ми бачимо насправді єднання, бачимо позитивний настрій. І сьогодні, ми дивимося за нашими підрахунками, десь приблизно 3000 людей зібралося. Ірина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини. Поділля Центр.